Сьогодні в нас на нашому форумі ми починаємо першу нашу панельну дискусію, яка буде присвячена банківському сектору, перспективи і реформи відповідно в банківському секторі. Сьогодні в нас, власне кажучи, є близько години. Ми намагатимося зробити короткі презентації наших сьогодні репрезентативних доповідачів, які відповідно розкажуть своє бачення про перспективи банківського сектору України. І відповідно далі ми перейдемо в дискусію і просимо відповідно аудиторію брати активну участь в обговоренні, задавати питання. Перш за все, я представлю наших сьогоднішніх учасників панельної дискусії. Це Руслан Євгенович Демчак, заступник голови Комітету Верховної Ради з фінансів і банківської діяльності. Олег Загнітко, партнер міжнародної юридичної фірми «Інтегрітес». Сергій Миколайович Панов, заступник голови правління «Укрсиббанку», а також керівник комітету по захисту прав кредиторів НАБУ. І Андрій Васильович Кисельов, голова правління «Форвардбанку». Таким чином, я почну, власне кажучи, нашу сьогодні панельну дискусію, передавши слово Руслану Демчаку, як відповідно представнику влади щодо перспектив банківського фінансового сектору України. Дякую. Місце можна, так? Добре. Ну, я так розумію, що у нас такий більше круглий стіл, і хочу зразу подякувати присутніх за те, що я дуже часто бачу ваші обличчя, і на засіданні у Національного банку і не раз бачив в міністерстві, в Кабміні і в Мінекономіки, Мінфіні. Тут ви приймаєте активну участь у формуванні тої стратегії, а ми вже як народні депутати, як джерело законодавчої ініціативи вносимо, формалізуємо вже потім ці ідеї у вигляді законопроєктів, і багато із них приймається. На даний момент я хотів би такий зробити невеличкий зріз, що зараз є в Верховній Раді на розгляді, і які перспективи його прийняття. Ну, я б назвав би три таких основних блоки. Перший блок – це інституційна незалежність регуляторів. Ну, і в першу чергу це Національного банку, але ми знаємо, що у нас ще є дві комісії. Це комісія цінних паперів фондового ринку. Я трошки ширше, ніж банківський сектор, буду виходити більше так накривати фінансовий сектор в цілому. І комісія, що регулює небанківські фінансові установи. Другий блок – це все ж таки удосконалення системи взаємодії ринку і створення нових систем, інституцій і інструментів. І враховуючи, ну, враховуючи якби такі задачі, основна ціль – приблизити нас до європейських стандартів. Який механізм? Механізм дуже простий. Є угода про асоціацію з Європейським Союзом, ну, щоб було ну, зрозуміло, що буде через рік, через два, через п'ять. І є директиви Європейського Союзу, які передбачені угодою про асоціацію, і ми їх імплементуємо. Тобто задача імплементувати ці директиви. Багато директив, до речі, ще і по дійсним членам Європейського Союзу, вони не всі впроваджені у них, ну, вони на різному етапі. І України задача наша імплементувати. Ці директиви багато в чому удосконалюють роботу, ну, наприклад, давайте пройдемося по законопроектам. У нас є три закони: 25, 2506, 2507, 2508. Це закони, які стосуються виконавчого провадження. І виконавчої служби. Ну, ми знаємо, скільки в нас є зараз проблем, пов'язаних із виконавчою службою, і для того, щоб те майно, яке було заставне, поруки, для того, щоб воно могло бути, ну, змінити власника. Ці закони зараз вже прийняті у першому читанні, крім 2508.
До цієї групи законів я би ще відніс би закон про захист, зараз чітко вам прочитаю. Це, до речі, розробник у нас НАБУ, разом з НАБУ розробляли цей закон 2286А про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відновлення довіри між позичальниками і кредиторами. Крім того, що стосовно інституційної спроможності, в нас є два закони, 2413, законопроекти, вибачте, 2414, відповідно до яких ми там назвемо їх це спліт, буде розформування Державної комісії, що регулює ринки фінансових послуг. Її, я нагадаю, повноваження перейдуть до Національного банку. І деякі повноваження перейдуть до комісії по цінним паперам фондового ринку. Взагалі, це мало вже відбутися із 1 січня, на жаль, відтягується, але ну, в перспективі фактично ця комісія буде розформована. Крім того, є ще, хотів би зупинитися, новий закон, законопроект 3555, який ініціював Кабінет міністрів України, про фінансову реструктуризацію. Я думаю, що тут для юристів широке поле для діяльності буде. Суть його в тому, що передбачається реструктуризація боргів юридичних осіб. І ну, тут використовується практика Туреччини. У них вже була проведена така реструктуризація, і був такий саме, був дуже аналогічний закон, по його принципу і Кабінет міністрів створив цей закон. Закон буде діяти 3 роки, і якщо, ну, одна із умов, щоб один із кредиторів, це стосується абсолютно всіх юридичних осіб, але один із кредиторів має бути банк, хоча б один. Ну, і передбачається реструктуризація до 20, ну, можливо, 20% списання кредитів юридичних осіб. Ну, суть задачі цього закону, законопроекту, потім закону в тому, щоб відновити роботу підприємств, які зараз, ну, можливо, обтяжені зобов'язаннями перед кредиторами, в тому числі перед банками, щоб ми не допустили ситуацію, яка була в 90-х роках, для того, щоб, ну, щоб вони не стали, і щоб можна було їх відновити. Відповідно до цього закону передбачається в тому числі навіть зміна корпоративного управління, якщо Рада кредиторів приймає таке рішення. Було багато дискусій на рахунок того, що чи не конфліктує цей законопроект, майбутньому закон, із законом про банкрутство. Ні, не конфліктує. Якщо процедура банкрутства почалася, то ну, ця реструктуризація не приміняється. Єдине, що тільки на етапі, якщо ще не було першого засідання і не прийнята ухвала про порушення банкрутства, то якби це може зупинити якби заяву про банкрутство заявника, але тільки на 3 місяці. Якщо за 3 місяці не відбудеться фінансова реструктуризація, бачите, навіть 20% так аналогічно, як країна реструктуризувала, ну, чомусь якби ці 20% тут також звучать, ну, я кажу, це досвід Турції, то тільки 3 місяці, якщо кредитори не зможуть створити графік відновлення діяльності цього позичальника, тільки в такому випадку, ну, потім це переходить знову процедуру банкрутства, але даємо такий шанс. Ще, що дуже важливо, зараз на банківському ринку, і вчора в нас було засідання на базі НАБУ, разом із представниками Національного банку, зі слів, поки що, зі слів, бо немає ще законопроекту, представників Національного банку, от вчора Владислав Рожкаван говорив про те, що вони готують цілий пакет законопроєктів, який буде спрощувати, або це буде один законопроєкт, який буде вносити зміни до різних нормативних актів, це і до Цивільного кодексу, і Господарського кодексу, стосовно спрощення процедур злиття і поглинання банків. Цього закону поки що, ну, законопроекту і матеріалів немає.
Нагадаю, що Національний банк зараз не є джерелом законодавчої ініціативи, в нього відібрали цю функцію ще там 3 роки назад. Вони будуть носити або через Кабмін, або через Верховну Раду. Дуже, якби така, на сьогодні, мені здається, актуальна тематика, тому що, ну, я навіть вчора запропонував, у нас був закон, який вносив і спрощував роботу фонду гарантування вкладів влітку. Разом з Всесвітнім банком ми його, ну, рухали і прийняли. І, наприклад, для банків, які фонд гарантування вкладів відновлює їхню діяльність, наприклад, для перехідних банків, передбачена спрощена процедура і видачі Національним банком ліцензії, і спрощена процедура по антимонопольному комітету, і спрощена процедура по комісії по цінним паперам. На жаль, для існуючих банків такої процедури немає. І зараз, враховуючи те, що Національний банк своєю постановою прискорив докапіталізацію банків, тут можна довго дискутувати, правильно, неправильно, ну, факт, це є факт, і банки зрозуміли, що є нові правила гри. Тобто для них перше, це мають бути прозорі бенефіціари, зрозумілі прозорі бенефіціари кінцеві, і друге, достатність капіталу. Це, я говорю, за третю, четверту групу колись, зараз по новій класифікації, це друга група вітчизняних банків. І враховуючи те, що до січня 2017 року уже капітал мінімальний має бути 300 мільйонів гривень, а ми розуміємо, що коли є звертання економіки і падіння доходів, то відповідно акціонерам, в акціонерів є проблема, щоб знайти ці ресурси. Тому, крім таких, ну, існуючих ресурсів, як переформатування субординованого боргу або вливання якихось якірних там великих депозитних вкладників в капітал, залишається тільки один варіант – об'єднуватись. А це об'єднання може, ну, зараз по тим нормативам, які є, навіть вони можуть не встигнути до січня місяця. Тому Національний банк обіцяв цей законопроект найближчий час, ну, представити і внести його, ну, через Кабмін або через депутатів Верховної Ради у стіни Верховної Ради. Ще один останній блок – це по реструктуризації іпотечних кредитів, які були взяті для купівлі єдиного житла. Ви знаєте, що було аж 3 читання таких рекордних по попередньому закону. В кінці кінців його президент заветував, ну, аналогічний закон. Він передбачав той закон повну реструктуризацію по курсу, якому позичальники брали. Дехто брав по 5 ще гривень за долар. Він був заветований і зразу був внесений альтернативний для того, щоб зняти соціальну напругу. Він зараз поки що в Верховній, там 2 супутніх законопроекти, 4004 і 4005. Вони, ну, щоб якби дати основні такі базові моменти, чим він відрізняється. Там суттєво зменшено коло позичальників і якраз навіть в назві звучить, що це єдине житло має бути. Якщо в цифрах, то попередня реструктуризація передбачала порядка 96 мільярдів гривень, то це десь 18. Тобто коло зменшене, це перше. Друге, ніякого курса, який був на момент позички, там немає. Курс поточний і є прощення відсотків. Тобто починаючи від 20%, і є там 50% для інвалідів і учасників АТО, і 100% для, ну, тих, хто загинув в зоні АТО. Ну, слава Богу, таких мало людей і, якби, ну, якби така соціальна складова. Але це, якби, компенсує, якби, попередній законопроект, який чудом пройшов 3 читання, ніхто не може зрозуміти. Ну, популізм присутній, я вибачаюсь за своїх колег.
але якби здоровий глузд переміг в даному випадку. Тому є ще такий законопроект, який зараз у стінах Верховної Ради. На закінчення хочу сказати, що у березні місяці, якраз на наступному пленарному тижні, з 14 березня, там десь 14-16 березня, буде виділений цілий один день у Верховній Раді по законам фінансового напрямку. От цілий день. І зараз якраз обговорюється із головою Верховної Ради для того, щоб ми прийняли максимальну кількість тих законопроєктів, які зараз в різні статусі. Хтось вже пройшов перше читання, ми будемо, значить, друге проходити, або хоча перше читання по тих законопроєктах, які є. Якщо будуть якісь конкретніші запитання, готові відповісти вам.